Інформаційний вечір на четвертому триває. Вітаю для вас. А далі працюю я. Мене звати Михайло Шаманов. Цю ефірну годину ми будемо говорити про вибори. В гостях в мене політолог Владислав Дзівідзінський. Добрий вечір, пане Владиславе. Добрий вечір. Очікуємо на політичного експерта Романа Матковського. Ви також можете взяти участь у нашій розмові. Телефонуйте 0800 509 222. П'ятірка лідерів кандидатів на президента не змінилася. Володимира Зеленського готові підтримати 30,8% виборців. Петра Порошенко 17,3%. Юлія Тимошенко 15% набирає. За Анатолія Гриценка готові голосувати 9% українців. Юрій Бойко 7,5%. Про це свідчить дослідження соціологічної агенції ФАМА. Лише половина виборців остаточно визначилася зі своїм кандидатом на президентських виборах. Чверть опитаних схильні голосувати за одного кандидата, проте ще не визначилися, чи будуть. Кожен шостий вагається між кількома кандидатами, а кожен десятий опитаний досі не знає, за кого голосуватиме. Про це свідчать дослідження соціологічної агенції ФАМА. На вашу думку, щось за останні дні, будь-які скандали або там політичні, назвемо це махінаціями, компромати, бруд, може якось змінити оцю головну трійку? Насправді, якщо зараз ми коментуємо соціологію, то варто сказати, що ця соціологія, практично переконаний, вже не вплине на вибір тих, хто ще не визначився, і не вплине, в принципі, в цілому на картину. Тому що, по-перше, за мої 20 років, що я відстежую, професійно відстежую соціологію, такої кількості соціологічних досліджень не було ніколи. Ми лише за цей місяць, я позаминулого тижня, якраз зібрав за протягом 10 днів 9 досліджень. Я вже збився з рахунку, скільки є всього, але така велика їхня сукупність розмиває, в принципі, соціологічне поле повністю. Навіть вже важко сказати, замовний чи незамовний характер дослідження, адже вони всі граються на рівні статистичної похибки, в принципі, втілюючи головну тезу, хто виходить до другого туру. Тут навіть ключовими параметрами є трошки інші. Це ті, яка кількість реально людей, що підтримують одного з трійки кандидатів, лідерів, і збираються прийти на виборчі дільниці. Була така інформація серед експертного середовища, яку, на жаль, не можна підтвердити чи спростувати, що іноді не результати замовляють ті чи інші кандидати або їхні штаби, а іноді просто замовляють приховані частини дослідження. Наприклад, є дослідження, яке говорить, що серед тих, хто підтримує Володимира Зеленського, лише 61 або 66% реально збираються прийти на вибори. Тобто ми беремо цифру підтримки, множимо на 61. Якщо говорити про Тимошенко, у неї найбільш ядерний електорат, там 0,93. У Порошенка 0,86. Це говорить про те, що якщо взяти середньостатистичні рейтинги, які навіть щойно ви озвучували, помножити на цей коефіцієнт відвідування, ми все одно потрапляємо в таку ризиковану частину дослідження, де статпохибка, яка зазвичай навіть при великій кількості респондентів, все одно не дає гарантії жодному з кандидатів. Очевидно, зрозуміло, що кількість тих, хто не визначився, теж зменшується. Це означає, що за рахунок них хтось додати суттєво за останні 3 дні теж не зможе. Тому соціологія, я би роль її останні 3 дні відправив на другий план. Те, що може зіграти, це дійсно скандали, як ви зауважили в своєму запитанні. Можна з точністю стверджувати, що дослідження BIOS.INFO, наші гроші, проти перші дві серії, які вийшли 27, якщо не помиляюся, лютого, де є дискредитація вищого керівництва РНБО і Укроборонпрому, суттєво вплинуло на позиції Порошенка, бо за січень місяць на перше місце зміг дуже швидко і динамічно вистрілити Зеленський, а в лютому взяв перше місце, перепрошую, друге місце отримав діючий президент Петро Порошенко. І в березні він це місце знову втратив по абсолютній більшості соціологічних досліджень якраз після цих скандалів. На сьогоднішній день вже дослідження показують, що понад 60% людей визначилися з вибором і вже ніяка інформація на них не вплине. Але ось тих ще 15%, які точно будуть голосувати, але ще не знають за кого, оце йде боротьба. Що ця боротьба може дати? Може дати, можливо, не трішки більше зростання одному з кандидатів, аніж є статпомилка. Але, скоріше за все, результати, які ми побачимо в перші тури, на них набагато більше вплине всі ті технології, які застосовані, і чесні, і нечесні, кандидатами основною трійкою. І передусім штабами Тимошенко і Порошенко. Тому що ті технології, які передбачаються, про які суспільство говорить, воно не
Тому ця тема настільки цікава для суспільства, бо вона не є вигаданою, вона не є привитою. Ми всі чудово бачимо мережу агітаторів, двох основних кандидатів, у яких є потужні політичні структури, достатньо фінансове підґрунтя. І ця частина агітаторів і є частково цією сіткою. Як воно буде застосовано, вдасться це чи не вдасться, це вже трошки інше питання, але дуже надзвичайно цікаве. Тому що тоді вже виступає роль МВС, спостерігачів, ну і всіх решти. Пане Романе, добрий вечір. На студії з'явився Роман Матковський, політичний експерт. От на вашу думку, що може ще трапитися в країні, які політичні скандали або компромати ми можемо побачити, які б змінили думку або змінили от розстановку в соціологічних опитуваннях? От якраз трійки. Відобразу основні меседжі, там, компромати і так далі. Я б не виключив якісь форс-мажорні дії, тому що ми бачимо критичну ситуацію на Банковій, вони це усвідомлюють. При всій цій соціології, які викинули два останні дослідження, де виведено Петра Олексійовича на друге місце, ми ж реально розуміємо, що це не відповідає дійсності, ця соціологія. Це як намагання таким чином вплинути на виборців. Як на мене, я б взагалі з ці соціологічні дослідження взяв під певні якісь правила гри, тому що це вносить хаос і дестабілізацію, тому що це йде змагання вже не за голоси виборців, а маніпуляція виборців. Я перепрошую, є приклади в світі, коли за певний період часу, не лише день тиші перед виборами, а є заборона оголошення соціології, наприклад, за тиждень або два тижні до вибори. Це практика на майбутнє, зважаючи на те, наскільки зараз цим маніпулюють. Ну, от, бачите, спільна думка. Це ще так само зараз підняли про екзит-полів, це інший чинник, який важливий. Зараз вже фактично завершальна стадія. Тут тільки можуть включити щось надзвичайне. З боку влади я остерігаю, щоб не було цього надзвичайно зв'язано десь з військовими діями на Сході або в районі Керченської затоки, якісь проходи, спроби. Тобто, щоб мобілізувати навколо головнокомандуючого виборця, що от в даній ситуації всі питання саме на ньому вирішуються. Це можливо. Хоча я б цього не робив. Вважаю, що, в принципі, кожен вже сказав, що зміг. На даному етапі моя думка, що реальна картина, перше Зеленський, друге Тимошенко, там різниця між Порошенко і Тимошенко, мабуть, не дуже велика, але є. Там на відсотки 3-4 вона є. Але ще є така ситуація, що у Тимошенко завжди прихований виборець. Який соціологія його не дотична до нього? Тому що Тимошенко, фактично, вона працює на аграрний, на людей похилого віку, вона, цей виборець, він не бере участі ні в соцдослідженнях, хто в селах проводить соцдослідження, в більшості це міські, і цей виборець, він мобілізований. Тобто ці люди, якщо вони визначили, що вони будуть підтримувати Тимошенко, вони підуть. Так званий ядерний електорат. Це ядерний електорат, тому тут може бути дуже багато сюрпризів іменно в день голосування, коли ми побачимо суттєве більший значно рейтинг Тимошенко, вона сама може цього не очікувати, тому що цей контингент, на який вона зорієнтувалась насправді, він має властивість сам проводити агітаційну роботу, без впливу штабів і так далі. Тому що такі приклади, знаєте, коли ти за кого ж буду звати? Я буду звати. Чому? Тому що вона мені сподобалась. А, ну і я піду. Оце десь так. Поки в нас ще нема, на жаль, свідомого виборця, який вибирає, читає програми і так далі. Компромати, я скажу так, викинули компромати. Дубінський викинув компромат, плюс вчора з'явилася інформація про офшори. Люди втомились від компроматів. Самий більший ефект – це дійсно бій з інфомом. От він вибухнув, і після цього вже це, як кожен штабів намагається ті чи інші вразливі м'яти. Сьогодні кинули, що там про зяття Тимошенко, якийсь бізнес в Росії. Ну, якщо це треба блокету, то трошки раніше. Зараз вже люди розуміють, що це вже так. Щось треба сказати, що і там в них є. Ви згадали про занепокоєність Банкової. Є припущення, що якраз тобто штаб Петра Порошенка може малювати йому будь-які цифри для того, щоб заспокоїти. Але врешті-решт прийде розуміння, але вже воно є, що, наприклад, Петро Порошенко не виходить до другого туру, і це означає, що може включитися сценарій Б, наприклад, загострення на фронті і воєнний стан. Оце саме страшний варіант, який можливий. Тому що, по-перше, по поведінці Петра Олексійовича зрозуміло, що він нервує. По його поїздкам в регіонах, по його цим діям. Він досвідчений політик. Він би так не нервував, якби не розумів, у нього інстинкти правильні, політичні. Він відчуває, що щось йде не так, не дивлячись на те, що там розповідають його штабі. І тому в нього така, як він діє вже на інстинктах. Він вже тверезий розум підказує, що треба тримати себе в руках, а от він ведеться на провокації, на звернення до нього. Раніше цього в нього не було, він був впевнений. Він втратив те, що важливо для політика, впевненість. Він дає вже такі гарячкові там обіцянки, я Крим звільню, я, ну, це вже гарячка називається, це вже тушим пожар, а це не те.
А до цього це була система, була спочатку. Армія, мова, все, оці тези, вони витримувалися. От армія мала бути завершальна. І так сталося, що штаб Порошенка прорахувався, що, можливо, буде от саме на армії його і підкосили. Цікаво, парламент український піде, якщо, не дай Боже, станеться якесь загострення от на впровадження воєнного стану? Дуже правильне питання. В момент виборів йде перехідний період. Він має бути логічним і послідовним для передачі влади від, ну, від однієї особи, наприклад, до іншої. В цей момент інша головна інституція держави має бути, має мати стабілізуючий характер для політичної системи. Зараз парламент повністю інтегрований в виборчий процес. Ми згадаємо картинку з зала засідань, дивлячись на те, що на багатьох законах навіть діюча влада намагалася піаритись, мовний закон або там закон про вибори. На сьогоднішній день другий фактор – величезна кількість кандидатів, які представляють практично всі в парламенті політичні сили, теж є кандидатами в президенти. Тому від парламенту чекати стабілізуючого фактору не варто. Але, тим не менше, парламент дуже прагматичний і використовує, це очевидно, президентську кампанію як трамплін до виборів восени цього року, вже парламентських. У кожного свої прагматичні інтереси. Є політичні сили, які намагаються отримати спонсора, є, які вже відпрацьовують гроші спонсорів. Є політичні сили, які чітко намагаються зачепитися за той відсоток підтримки, який в них є, а є ті, хто намагаються досягнути прохідного бар'єру. Але так чи інакше, вони всі не хочуть ставати елементами гри президента. І це такий приблизно той самий аспект, який проти діючої влади, якщо Порошенко собі намалює відсотки або там навіть переможе, скажімо, потрапить в другий тур, грає проти нього. І мова йде про те, що якщо ти вибудовуєш компанію президента один, а кандидатів багато, то ці багато кандидатів проти тебе об'єднаються в другому турі. І відповідно на сьогоднішній день парламент так само. Якщо є ризик того, а він є, програшу невиходу Порошенка як в другий тур, і тим більше ми розуміємо, яка протидія йому буде, і це соціологічне опитування показує, 60% не сприймають владу і на чолі з антирейтинг його. Тому парламент, розуміючи, що це зараз в усій системі влади може стати з переможної, з найбільш визначальної ланки посада президента, найбільш слабкою. І якщо президент програє, то буде розсипатися вся оця структура, яка зараз є. І коаліція може не витримати до кінця своєї каденції. І кількість депутатів, окрім там Лещенка, Найєма, ще там групи депутатів будуть виходити з БПП. І тому парламент навряд чи дозволить президенту втягнути в себе в цю гру. Але єдине, що я запропонував, коли ми говорили про соціологію, що може вплинути на соціологічну підтримку, я би розділив питання, які колега до якого перейшов, тому що є один аспект, перелік тих речей, які можуть унеможливити проведення виборів, унеможливити встановлення істинності результатів. І аспект більш простий, такий, як зараз відобразиться соцопитування. Соцопитування, як на мене, вже дійсно повністю згодні, це вже програна тема. Тобто, що би там не сказали, це вже не спрацює. Будь-які компромати теж вже дуже мало часу залишилось для того, щоб наситити інформаційний простір настільки, щоб це вплинуло на ті 15%, які голосуватимуть, але не визначилися. А ось ту динаміку, яка вже створена, ці три дні можуть посилити. Чому так сильно саме перші дві серії BIOS-Info вплинули на президента? Тому що будувалася, основна була концепція, про яку ми зазначили. І коли суспільство зараз замість відповіді, чи причетний президент, який піариться на армії, до зловживань в армії, ми отримуємо заяви Луценка про те, що ми там вже розслідуємо, ми отримуємо звільнення Гладковського, ми отримуємо заяви СБУ, ГПУ про інше порушення, що інші теж люди причетні. Це все не потрібно суспільству. Суспільство цікавить головне. Людина, яку ми збираємося підтримувати, там той відсоток, який є у Порошенка, причетна до зловживань чи ні? І насправді, я до своєї попередньої тези повернуся, чим виграшна позиція у Зеленського, крім того, що він поєднує протестні настрої. Всі чудово розуміють, що це просто альтернатива старій системі влади, і це йому, до нього зараз перетікають всі ті, хто просто не хочуть допустити другої каденції президента. Чим виграшна позиція Тимошенко? Тому що вже зараз теж, на жаль, забули про програму, хоча в неї там потужна економічна програма, в неї є там певна вибудована система, але насправді, дійсно, ключовий фактор – це ядерний електорат, відданість виборця,
і самоорганізація. Тобто, як на мене, партійна самоорганізація найкраща. Тому що БПП – це все ж таки зліплено шматочки на основі, партії Кличка, УДАР, створена структура, яка так і не стала повноцінною партією у всіх сенсах. І останнє, що хотів сказати, – це адмінресурс. Тому ми сьогодні говоримо про технології, які або спрацюють, і тоді у Порошенка є якісь шанси, а він вибудував собі на всіх рівнях можливість домалювати хоча б трішки відсотків, починаючи від тої сітки, про яку всі говорять, закінчуючи сервером ЦВК, який захищає тільки СБУ, яке зараз повністю грає на стороні президента. Ви знаєте, про що я подумав? Про день тиші, і відповідно цей день може використати лише один кандидат в президенти, власне, сам президент. Тобто він може виступати в цей день, робити будь-які заяви, ну, звичайно, невідверту агітацію. Але сутні будь на будь-яких заходах, це так. Він вже ну ще й хитрий також команда Зеленського спрацювала. В них же теж йде фільм. Вони ж кажуть, ми ж не сьогодні. Фільм іде. Ну, він же каже, і ніхто ж не може заборонити. Тому яка команда іменно Зеленська, яка вела, вона будувала виборчу кампанію краще, ніж команда президента. Вона будувала її за роки до кампанії, як виявилось. Тобто цей проект він був наскільки прихований якісно. І зараз вистрілив. Для мене не до кінця зрозуміло, яка функція цього проекту, тому що ті дії і вчинки, ну, прийде той час, коли Зеленському прийдеться йти на люди. Давайте будемо дивитися реально на речі. Він не зможе вічно віщати нам скайпа через мережу, йому прийдеться йти в живий контакт. А тут є проблеми. От в мене, я не думаю, що ті люди, які його ведуть, які його задумали, вони цього не бачили. Мені здається, що можливий, от ще, як ви кажете, що може відбутися, якийсь крок, от, якісь нестандарти з боку іменно Зеленського. Тому що б там не казали, він, на мою думку, не є самостійним гравцем. Він не приймає самостійне рішення, тому що як він може приймати самостійне рішення в тій сфері, до якої він не спеціаліст. Давайте ще поговоримо про гравців, яких також з'являлося в соцопитуваннях, але врешті-решт вирішив, я про Святослава Вакарчука, він вирішив не брати участі в президентській гонці. Голосуй не по приколу. Співак Святослав Вакарчук закликав українців до відповідальності в виборі президента. У своєму відеозверненні артист каже, за право вільно обирати тисячі українців віддали своє життя на фронті. Тому, за його словами, 31 березня кожен українець має зробити відповідальний і свідомий вибір. Давайте його послухаємо. Дорогі українці, майбутнє не можна виграти в лотерею. Майбутнє – це не прикол. Його здобувають відважні, але й відповідальні. Майбутнє, як і доля країни, в наших руках. Ну, цікава заява. Всі, в принципі, свідомі, інтелектуальні, не політики, не журналісти, а просто люди зрозуміли. Ну, не скажемо так, що це от антиагітація відбулася. Да? Але більшість якраз політологів кажуть про те, що електорат Зеленського – це ті, які або йдуть по приколу, або протестний електорат. Да, або на зло інші, от якраз вже політичним елітам, які вже склалися і панують в країні вже кілька десятків років. От ця заява Вакарчука, вона може якось вплинути на електорат потенційний Зеленського? Ця заява Вакарчука, скажімо, кому це вигідно? Ця заява, в принципі, вигідна як Тимошенко, так і Порошенко. Ну, по суті. Тому що якась частина виборця, яке скажу, свідомого. Я не сказав, що в Зеленського виборець аж свідомий. Я більше сказав, що Зеленського більше виборець прогресивний, який хоче щось бачити нове, але він навіть не усвідомив, як це нове має виглядати. Ну, в суті, картини він не має. Ну, воно має бути нове. От Зеленський, це в очах його виборця, це щось нове. Зеленський вже і відреагував на це, він провів там флешмоб на заправці, як а-ля потролив Тимошенко. Ну, скажімо так, ця заява більше покликана згадати Вакарчуку про себе, що він є, і, в принципі, він же вистрілив. Він же з парламентських виборів він дав натяк, що він готовий буде приймати участь. І він виконав свою функцію для себе, тому що стратегічно нагадав, вже... про себе. Нагадав про себе, тому що він пропав. Це була боротьба, а Вакарчука не було. А він був один із ключових, в принципі, як на місці Зеленського довжен вибір. Ну, по суті, ми бачимо те, що він пішов якби трошки в піку Зеленському. Це нічого не означає, це більше, мені здається, Вакарчук, він думаючий. Він думає, він аналізує. Він же має певний досвід, на відміну від Зеленського. Він мені здається, тому і не наважився піти, тому що він знав, що його чекає. От він якраз розумів, що його чекає. Він бачив Верховну Раду, він там був. Він не витримав цього всього. Болота там бурляще, він звідти пішов. І він розумів, що президентський – це в 300 раз навантаження більше буде. І він от оцінив, готовий я, не готовий. Зеленському, в принципі, втрачати нема що. Він пішов і пішов. Ну, по приколу.
Йому відбоятись нема. А от як воно буде виглядати, побачимо. Ну, буде цікаво. Тому що, я кажу, що Вакарчук зробив те, що зробив. Зеленський зреагував, всі інші не зреагували, тому що реагувати їм не потрібно, тому що вроді їх, до них це їх не стосується. Тому що ну, ніхто не за Порошенка, не за Тимошенко по приколу голосувати точно не буде. Ну, от цікаво, заява Вакарчука, це означає, що він теж хоче таки повернутися в політику, чи просто нагадує про себе як громадський діяч? Насправді, я більш ніж переконаний, можливо, це ще не є провідною тезою серед моїх колег-експертів, але я більш ніж переконаний, що зараз саме дуже влучний момент привернути до себе увагу для того, щоб, не дивлячись на відсутність кампанії президентської, від якої він відмовився, зробити такий, знаєте, хороший такий фундамент, початок фундаменту для парламентської кампанії, тому що так чи інакше він проходив навчання в Сполучених Штатах політичне, так чи інакше ми знаємо, або принаймні здогадуємося, що можуть бути інвестори в політичний проєкт, який буде навколо нього будуватися. Він може посилити вже одну з існуючих політичних команд, або об'єднуватися з навіть відомими нам політичними кандидатами в президенти. І я переконаний, що він може за рахунок власного цього іміджу отримати, якщо Зеленський зараз ми бачимо, від 20 до певних досліджень до 30% отримає, цілком він може за рахунок власного іміджу впізнаваності мати як мінімум 5%, що вже заводить певну групу депутатів до парламенту. Старту, це перше. А по-друге, це дуже хороша така початок технології по перетоку тих прогресивних, молодих виборців, які втомилися від старої влади, але тим не менше десь голосують за Зеленського тільки тому, що в противагу існуючій владі. Якщо альтернатива Зеленському на парламентських виборах з'явиться, то частина з цих 20-30% електорату Зеленського піде до так само молодого, прогресивного, не заплямованого, не старого політика, мається на увазі відносно. Але тим не менше, вже там, умовно кажучи, якщо там закидають Зеленського, тому що він клоун, там не клоун. Тому від це просто це намагання отримати частину більш свідомого, більш освіченого електорату, з, як мінімум, з того відсотку підтримки, який зараз є в Зеленського. Цікаво, заява ще сьогодні пролунала від діючого, ну, поки що, кандидата в президенти Олександра Мороза, який сказав, що прошу не вважати мене кандидатом на пост президента України. За його словами, недоцільно продовжувати участь в кампанії, цитую, у політичному фарсі, змірившись з його суттю. От цікаво, це означає, що 2,5 мільйона він, по-перше, не поверне, а з іншого боку, він таки вирішив зійти, як то кажуть. Ну, скажімо, ситуація, яка з нашими президентськими виборами, от загальна, то картина взагалі у нас дискредитована сам посада президента з такою виборчою кампанією. Чому Вакарчук так зробив? Не забуваємо, що певний період часу після президентської кампанії, припускаємо, Зеленський виграв. Припускаємо, починаються якісь дії і, відповідно, помилки. Ну, поки ти не при владі, тебе ніхто не має права чіпати, я не був, я не знаю. Але коли ти вже у владу зайшов, то тебе будуть питати, де результат? І на цьому фоні Вакарчук має всім шанси, скажімо так, Зеленський король гол, у нього не буде ні парламенту, нічого. Відповідно, що він, які дії він може, якісь радикальні дії до парламентських виборів, ніяких. Крім того, що він може обвалити свій, швидкість обвалення його рейтингу, може бути на дні. От ми бачили, як в нього рейтинг впав, коли до нього підійшли по кампаніям російським. Зразу ж він пропав з екрану, тому що зрозуміло, що тут щось, тут не треба, нам треба ховатися від журналістів, не виходить нас працювати поки в цьому полі. Тут я не впевнений, що він буде готовий через пару там місяць-два працювати в публічній площині. Не впевнений, тому що, та ж, скажімо так, він буде з зубрами зіткнеться. І ми розуміємо, що всі ставки, всі зосереджені на парламентській, на президентській, зроблені на парламентську. І хто буде мати парламент, той буде вирішувати. Потенційно Тимошенко розуміє, якщо вона виграє, ми розуміємо, що Народний фронт в своїй більшості перейде до неї. Самопоміч вона може також розраховувати. Відродження, будь ласка, також. Всі ми бачимо, всі команди, вони будуть в неї, вона має властивість мобілізувати навколо себе Верховну Раду. Вона вміє це робити. Згадаємо, як вона робила, коли була прем'єр-міністром, 226 голосів в неї було. Це унікально, коли перераховували і 226 сидить. І всі сиділи і голосували, де було карточок. Тому вона вміє проводити цю роботу. Зеленський – ні. Зеленський не вміє, і я вважаю, що йому… Ну, він... А вчитися вже немає, коли? Так, треба... Вони зубри, вони хоч кажуть, що вони старі, але вони знають саму систему політичну. Наприклад, я не представляю Зеленського як опонента на дебатах ні з Порошенко, ні з Тимошенко.
От тому він і не ходить туди. Ну, другий тур, допускаємо, вийшов Порошенко, і Зеленський на дебати, він змушений буде, тому така процедура вже. І все. На дебатах можна провалити всю президентську кампанію. Тому що йому будуть задавати елементарні питання, і він не зможе на них відповісти. Вивчити основи політології і так далі, міжнародної політики, за цей час, який би ти не був вундеркінд, ти не зможеш. Знаєте, я вже чув цікаву приказку, що українського президента більшість українців починає ненавидіти буквально через 20 хвилин після інавгурації. Угу. Чекати чудо. Так. Буде чудо, а чудо справді, не справді, річ у відповідності між очікуванням та отриманим. Якщо інакше би формувало очікування від лідера, від переможця помаранчевої революції Ющенка, від переможця революції гідності, фактично переможцем можна вважати діючого президента в один тур, який виграв. Якби не було такої шаленої невідповідності між тим, що суспільство очікувало, і що цей лідер зміг реально здійснити за період свого перебування на посаді, тоді б не було такого стрімкого падіння рейтингу. В цьому випадку, не дивлячись на згоду, що більшість критики, яка лунає в сторону Зеленського, має місце, і вона є аргументованою, тим не менше очікувань від нього немає. Найбільше очікування, як на мене, це початок якихось змін. Тобто це зміна інших систем відносин в вищих ешелонах влади. І це Зеленський зробити може. Принаймні в межах тієї компетенції, яка йому буде надана, не дивлячись на те, що він реально буде слабким президентом. Це перше. Друге. Варто сказати, що найбільше суспільство зараз хоче навіть виконання тих запитів, які існують всупереч навіть діючого законодавства. Тут доречно на хвилинку відволіктися, задати про Нацкорпус. Наприклад, на мою думку, Нацкорпус порушує своїми діями ряд законів України, але тим не менше, і не тільки МВС, яке там можна там говорити там про якусь приховану співпрацю, але це саме суспільство дії Нацкорпусу радикалів зараз легітимує через те, що у нас повна профанація ДБР, НАЗК, САП, НАБУ, ГПУ, СБУ. Ніхто з них не посадив нікого. І якщо ніхто з цих органів не вимагає, наприклад, від вищого керівництва держави чітких назвати винних, відповідно, іде, суспільство видає кредит довіри, навіть право радикальним організаціям, які, на мою думку, ряд законів все-таки порушують. Що стосується Зеленського? Якщо Зеленський навіть, можливо, всупереч, там, перевищуючи свої повноваження, але це притаманно всім президентам, почне якусь активну діяльність по зміні системи відносин, то на певний період часу, принаймні до парламентських виборів, він може і не втратити підтримку населення. Через те, що він зробить все те, що від нього вимагається, все те, що в межах його компетенції, призначення, наприклад, як мінімум, керівників профільних відомств, тобто СБУ і ГПУ. А якщо парламент буде не погоджувати ці кандидатури, бо він не має в парламенті реально жодної підтримки, тоді це може зіграти навпаки проти парламенту в цілому і за його політичну силу, яка йому буде представлена українському виборцю перед парламентським. Ми кажемо, от він це зробить. Це мають робити люди. В команді Зеленського нема. Ні, яких всі Гриценко представляє своїх прокурорів, СБУ і так далі. Ну, міністр закордонних справ потенційно, міністр, так. Ну, Тимошенко, Порошенко, ми розуміємо, що в них є ця лавка. Зеленський, йому або треба буде вибирати в когось, брати цих гравців, хто погодиться, за умовами певними контракту, скажімо, між президентом. Він сказав, що буде конкурс на кожну посаду. Ну, ми розуміємо, що таке конкурс в Україні, і як це, якщо б це конкурс, якраз тут би нам не помогла міжнародна спільнота, які би взяли під, ну, оцей процес, щоб там не було договорняків по конкурсу. Ми ж розуміємо, що ну, конкурс в Україні – це бутафорія, насправді. Тому нас відмовились від конкурсів на голові адміністрації, тому що розуміли, що це, крім того, що це втрачається час, і управлінська вертикаль, вона не працює, воно не ефективно. Тому що спочатку треба вибудувати модель конкурсу, принципів, критерій, а це час. А по-друге, давайте дивитися реальні речі, а де, з кого він буде вибирати? Ну, кадри, вони не вирощуються за один місяць. Тобто треба брати ті кадри, які є, викристалізовувати з них прогресивних, які там, скажімо, ховались і терпіли систему, а тут же готові діяти по новим правилам гри. Більшість, я дотичний до цих систем, система впиратись буде люба. Незалежно від напрямку, куди ти не піди, в прокуратуру. Люба реформа силових структур закінчувалась їх роздуваттям штатів. Люба реформа. Любі спроби ввести свої правила гри в ці структури закінчувалися провалом, незважаючи на те, що на чолі цих структур були свої люди призначені. Система, вона має власти, знаєте, тут треба дійсно бути таким вже радикальним. От як Лукашенко сьогодні показали відео, зібрався з губернатором. От Зеленський, ну, знаєте, от дивлячись на нього, ну, він поки не дає такого, знаєте, якщо брати Янукович, він здоров'я там зразу міг вдарити, чи ще, ну, боялись фізично. Зеленського більше, якщо він буде адекватно вистроїти хоча б навколо близьке оточення, вирішує дуже багато, якщо він вистроїть дієвих
ефективних менеджерів, в першу чергу, які будуть вибудуть у цю систему відбору-підбору, то він в цій системі має тільки підпису ставити підпис. Хлопці, це правильний, це правильна людина, ви гарантуєте, що те, що я сказав, буде робити. То це так. Сам він з цим не справиться, тому що йому треба буде будувати всю вертикаль. Давайте ще знаєте, про що поговоримо? Про громадянську свідомість. Що мені, тобто всі кандидати в президенти кажуть, не, ну, майже всі, про те, що неважливо за кого голосувати, головне, прийдіть і проголосуйте. От що має статися, щоб ви не прийшли на вибори 31 березня? Саме таке питання наші журналісти поставили українцям на вулицях столиці. Давайте його послухаємо. Як думаєте, що може стати поважною причиною для того, аби не піти на вибори? Безневір'я. Люди не вірять у справедливість. Люди не вірять у справедливість. Ну, я не знаю, це треба бути не громадянином України. Як думаєте, що може стати поважною причиною для того, аби не йти на вибори? Безразличие. Наверно, так. А що ще може бути? Ну, хіба що тільки смерть. Я думаю, не повинно бути таких причин. Треба йти по-любому. Я думаю, нет таких причин. Ну, разве що там болезнь какая-то, і то. У нас зараз вибори можна провести і по місту жительства, і в больницах, і в тюрмах. Зараз везде можна проголосувати. Знаєте, абсолютно радикальні, можна сказати, думки. Тобто є люди, які кажуть, зневірилися, але це означає, що вони не, тобто означає, думають, що їхній голос нічого не вартує. З іншого боку, це означає, що вони обирають, тобто люди інші обирають їм президента, а вони потім вправі сказати, ну це ж ви обрали. Я не голосував. Так, я не голосував, це ж ваш президент. І це дуже зручна позиція. Ну, в нас демократична країна, тому влада простої більшості. Відповідно, як би то не хотілося, якщо ти сам усуваєшся від участі в політичному процесі, ти вимушений змиритися з рішенням тих, хто в ньому прийняв участь, простою більшістю. Так чи інакше, ми отримуємо в будь-якому випадку слабкого президента, адже максимум цей президент може розраховувати лише на той відсоток підтримки, який отримує в першому турі. Тому в цілому в нашому суспільстві лише отих 20%, наприклад, у Зеленського, там, я знаю, цих 15, 16, 17 у Тимошенко, приблизно там стільки ж у Порошенко, це той реальна кількість людей, які є фундаментом для подальшої роботи ефективної президента. І фундамент цей дуже хиткий. Якщо президент зможе отримати коаліційну більшість в парламенті, ми будемо зміцнювати політичну систему, і в нас є шанси на реалізацію всіх тих програмних моментів, про які ми так багато обіцянок чули. Якщо ж ми побачимо, а скоріш всього так і буде, президента, який не буде опиратися на парламентську коаліцію, а в наступному парламенті, то в нас чекає дуже довгий період політичної турбулентності, і ми нічого не зможемо зробити. Тобто це період такий дуже політичний, проблемний період. Тому дуже важливо зараз, але це навряд чи вдасться донести українському виборцю, думати на 2-3 кроки наперед. Наприклад, в будь-якому випадку ми розуміємо, що, як зазначив колега, що, наприклад, в разі виходу до другого туру Зеленського з Тимошенко – скоріш за все, так більшість експертів прогнозують, що їм доводиться домовитись, і скоріш всього, що саме ці дві політичні сили в майбутньому парламенті теж між собою будуть об'єднуватися. А в разі продовження тих рівнів підтримки їхніх політичних сил, які є, їм цілком, в принципі, достатньо, там плюс Гриценка партія, для того, щоб втрьох об'єднатися коаліцію. Якщо ж ми побачимо в другому турі діючого президента, то ми побачимо протистояння влади проти всіх решта. Навіть не проти опозиції чи конкретних кандидатів. І це створить до українців, бо ми створить величезну проблему. Я хотів запитати, давайте розуміємо, що політологи кажуть, що от якраз поки що немає ядерного електорату Зеленського, тобто якщо електорат Тимошенко, Порошенко, Гриценка, інших кандидатів готові виставити в черзі на дільниці, Зеленського, то електорат Зеленського може прийти, подивитися і піти назад додому. Я скажу так, оце проблема, і Зеленський, ти розумієш, навіть ролик випустили з Кошови, спеціально проголосують, стать, де вони розуміють, де їх проблема. Це саме головне, вони працюють з цим своїм виборцем, вони працюють отак. Через програми свої, через всі свої засоби, які є, які діють в них. Вони розуміють, що їх з виборцем цим треба працювати. Не прийде виборець, все ця соціологія, все це рухне. Я ще хочу додати, я думаю, що якщо виграє Тимошенко чи Зеленський, то будуть призначені дострокові парламентські вибори. Ніхто не буде тягнути оцих півроку, тому що треба буде закріплювати результат. Мотивація буде желізна. Я виграв, мені треба повне перезавантаження всіх. Тому що працювати з цим парламентом,
всі скільки до цього парламент хаяли. Зараз просто зосередились на президенту, бо президентські вибори. До цього ж ми говорили, що парламент вже роки два. Ви думаєте, не дочекаються? Не будуть чекати. Скоріше все, буде з цього зразу буде проголошено про дострокові парламентські вибори і, можливо, місцеві. Тобто повне перезавантаження влади. Щодо... Але це може зробити тільки Тимошенко. Тільки Тимошенко, тому що вона до цього готова. У Зеленського немає тієї політичної волі, політичної підґрунтя, а у Порошенко влаштовує ситуацію, яка є зараз. Створить структуру, яка це зможе взяти участь. Але для цього потрібно час. Якраз можливо. Ну я думаю, що при певних домовленостях, грубо кажучи, щоб він має зіграти, що вони домови здарили по рукам, то вони спрацюють. Тимошенко з Зеленським спрацюють. Вона ж в неї до нього так відносно, як по-дружньому, Володя готова з ним. Щодо українців, то я переконаний, що традиційно гарно голосують Західна Україна. Ну, вона завжди дисциплінована. Традиційно гарно голосують сільська місцевість центральної України і, в принципі, міста. Більше, скажімо, хто, от ще ми згадали, що був Вілкул, хто мобілізує цей східний електорат. Там, в принципі, вирішують промисловці, директори своїх потужних заводів, підприємств, які корпорації. Мобілізують таким чином, що це вони роблять там свято, як це вибори. От цей фактор важливий. З того, що я бачу, ми бачимо Таруту, ми бачимо певні дії команди Ахметова і так далі. Я на місці президента насторожився. Ну, не все так однозначно і не в його користь йде. Навіть більше можна зазначити, що зараз є лише підтвердження того, що трійка олігархів, які між собою протистоять, наприклад, Коломойський, Фірташ і Льовочкін, у яких різні бізнес-інтереси, тим не менше зараз об'єднуються для того, щоб протистояти нині діючій владі, бо вони не здатні з нею домовитися і ефективно працювати. І це підтверджує, наприклад, та інформаційна політика, яка є в власності засобів масової інформації, що їм належить. Будемо завершувати. Дякую вам дуже. 44 хвилини ефіру добігли кінця. В мене в гостях були Владислав Дзвідзінський, Роман Матковський. Дякую вам дуже, панове. Для вас працював я, мене звати Михайло Шаманов. Вже за кілька хвилин підсумкові новини дня з Наталкою Сопіт.